Зоріан Шкіряк, він радник міністра МВС України. Доброго вечора нашому гостю. Я знаю, що приїхали за дорученням міністра, да, у Дніпропетровську область. Чому саме? Розповідаєте. Ну, знаєте, Дніпропетровська область, на жаль, у нас визначена як одна з найгарячіших, власне, і тому міністр доручив виїхати в проблемні регіони. Ви знаєте, тільки повернувся з Маріуполя, був там дві доби. І, власне, вчора приїхав ввечері в Дніпропетровську область для того, щоб... Ви приїхали вчора ввечері. Так. Тобто ви сьогодні цілий день, протягом дня ви бачили, ви знаєте інформацію. Звичайно. Ну, тоді розповідайте, як ви оцінюєте, бо дуже в нас різні такі дані, особливо зараз ми почули від керівника прес-служби дані про те, що 65 порушень зафіксували за цілий день. Мені здається, ми працюємо цілий день, тут також у нас включення. Дуже багато нам телефонують і розповідають, і мені здається, що вже більше, ніж... Знаєте, така цифра була, знаєте, озвучена тільки у нас у студії. Справа в тому, що от за моїми даними, якщо говорити про місто Дніпропетровськ, то на 18 годину було 52, з яких зафіксовано і зареєстровано правопорушень, з яких 13 було порушено кримінальні справи і зареєстровано в ЄРДР. Ось що стосується області в цілому, це 168 на той час, коли я отримав інформацію. Можливо, ці правопорушення, було їх більше, принаймні сигналів про такі правопорушення. Але я хочу, ви знаєте, все-таки всіх заспокоїти і сказати про те, що всі правопорушення, які сьогодні сталися і в Дніпропетровській області, і в Дніпропетровську в тому числі, які, звичайно, були, там і втрата печатки, і фотографування бюлетнів, і зіпсовані бюлетні, і можливі спроби підкупу в день голосування, вони не носили їх системного характеру. Угу. Тобто це не була, скажімо так, вибудована система, як це колись, так, як це колись відбувалося тотально. І, звичайно, це вселяє в надію, за великим рахунком ці вибори пройшли без грубих порушень законодавства в сфері виборчого процесу, якщо, звичайно, не вважати ту ганьбу, яка у нас відбулася в Маріуполі і в Червоноармійську. Ну, знаєте, яка головна претензія людей до представників правоохоронних органів? Хочете, я вам озвучу? Будь ласка. Я розумію, що, можливо, ви скажете, що це не міліція має робити, але ж дуже багато порушень все ж таки фіксується, і міліція реагує, вона фіксує і проводить розслідування. Але ж потім нічого не відбувається, покарання не відбувається. Я думаю, так кажуть люди, навіщо ми фіксуємо? Я вас відразу переб'ю, тому що ця проблема стосується не тільки Дніпропетровська, вона стосується взагалі України, це глобальна проблема України. І, безумовно, вона існує. Я, скажімо так, ви знаєте, що я достатньо жорсткий у своїх оцінках цих ситуацій. Я хочу, щоб також люди усвідомлювали і розуміли, що міліція відкриває правопорушення, верніше, провадження. Міліція розслідує, але при цьому левова частина цих справ помирає в судах. На жаль, ці суди ще корумповані, на жаль, ці суди ще продажні. І, безумовно, крім того, існує ще процесуальний керівник, який є прокурором. Тому, розумієте, я не хочу на когось відповідальність перекладати. На жаль, ця, скажімо так, ситуація не вселяє і в мене надію, тому що ми пройшли вибори з вами 2014 року, також було зафіксовано значно більше, до речі, правопорушень. Якщо от порівнювати ці двоє виборів, то на цих виборах правопорушень значно менше. І це, до речі, теж досягнення тої інформаційної кампанії, яку вело і Міністерство внутрішніх справ, і дякую громадським організаціям, дякую громадським активістам, які нас підтримували. І все-таки, ви бачите, тенденція до зниження цього процесу в Україні, вона очевидна. Але в тому числі проблема полягає в недосконалості нашого законодавства. І, безумовно, я вже неодноразово, і сьогодні з депутатами ми говорили, з народними, які тут присутні, що сьогодні питання лежить в площині змін до кримінально-процесуального і до кримінального кодексу України карного. Тому тут, я думаю, що потрібно вносити комплексні зміни, які би дали нам можливість адекватно реагувати на ті виклики, які існують. До речі, це стосується не тільки виборчого законодавства, це в тому числі стосується і тих злочинів, відверто кримінальних, які сьогодні, на жаль,
часто густо не дають нам можливості вчасно затримати злочинця, і законодавство дає йому змогу втекти, грубо кажучи. Так. Як ви прокоментуєте ситуацію, яка виникла, ми дізналися вранці, але, кажуть, вона ще вчора ввечері була відома, неправильно надруковані бюлетені у Дніпропетровській, у Полтавській області, кажуть, також це було. Це кримінальний злочин, це буде покарання за це? Знаєте, якщо буде, то скільки? Ви знаєте, наскільки я знаю, все-таки вибори відбулися, і рішення приймала Центральна виборча комісія стосовно проведення виборів там чи так, і стосовно того, які бюлетні вважати дійсними чи недійсними. Безумовно, це от можна сказати, що проблема з неправильними бюлетнями – це фішка цих виборів. Ну, тобто, тому це навмисно, ви вважаєте? Ви знаєте, я би не думав, що це навмисно. Халатність? Я думаю, що це все-таки більше халатність, тому що, знову ж кажу, навіть та кількість оцих от неправильно надрукованих бюлетнів, вони не несуть загрозу спотворенню, тотальному спотворенню волевиявлення. Але ще раз кажу, відповідальність за ці речі, за прийняття рішень лежить на першу чергу на ЦВК. Такі є. І це стосується, звичайно, це стосується в тому числі і Маріуполя, якщо говорити вже відверто, бо, знаєте, я 2 дні там провів, і я відразу говорив про те, що вибори знаходяться на грані зриву. Це було очевидно. Один з суб'єктів виборчого процесу, антиукраїнська, антидержавна політична сила, опозиційний блок, робила все для того, щоб зірвати, власне, цей процес. І я висловлюю свою особисту точку зору. Для чого я вже повторював і говорити зараз про це не хочу. І був компроміс знайдений для того, щоб передрукувати ці бюлетні в, скажімо так, у іншій друкарні. І це би зняло повністю напругу, оскільки взагалі приймати рішення друкувати бюлетні в типографії, яка належить одному, скажімо так, з адептів опозиційного блоку, і думати, що це раніше чи пізніше не випливе наружу і не створить конфлікт, ну це, знаєте, вибачте, це тільки ідіот міг такі рішення прийняти. Власне, це і стало основною причиною зриву виборів у Маріуполі, за великим рахунком. І коли був знайдений компроміс, ну, мені, чесно кажучи, дивно, чому все-таки виборча комісія центральна прийняла рішення залишити старі бюлетні, фактично заганяючи знову на початок конфлікту. Ну, але зрештою ми будемо розбиратися, будемо... Ну, якщо це халатність, то скільки загрожує за таке? Ви знаєте, я, на жаль, зараз не пам'ятаю. Взагалі, покарання в сфері виборчого законодавства достатньо серйозні, і в сенсі цього мені дуже не сподобалася сьогодні ситуація в Дніпропетровську. Я, перш за все, хочу подякувати всім мешканцям міста за те, що, дякувати Богу, вибори пройшли спокійно. Сьогодні це можна констатувати. Це був день виборів. Я хочу, безумовно, подякувати працівникам правоохоронних органів і особисто начальнику главки обласного Ігорю Володимировичу Репешко, який круглодобово був на роботі цілодобово і особисто керував підрозділом. І, звичайно, вашому губернатору Валентину Резніченку, який також останні всі дні займає достатньо таку от позицію, знаходиться на роботі. Ми щойно з ним говоримо, обмінювалися думками. І є абсолютне розуміння у нас всіх, що ми повинні провести ці вибори чесно і прозоро, і відкрито в рамках закону. Міліція несе службу в посиленому режимі. Я хочу, до речі, всіх... Ну, це правдива інформація? Є така інформація, що замість 3 тисяч правоохоронців, які чергували на дільницях, було 8 сьогодні. Ні, 8 – це по всій області. Це правильна інформація, але це мається на увазі по області. Але я хочу сказати, що наразі створено спецназ оперативного реагування. Полк міліції особливого призначення «Дніпро-1» знаходиться в стані бойової готовності. Як то кажуть, всі хлопці готові в будь-який час відреагувати на будь-які провокації або спроби дестабілізації ситуації в Дніпропетровську. Власне, ця ситуація на всій Україні. Більш того, кожна виборча дільниця в Дніпропетровську сьогодні посилена
нарядами бійців Національної гвардії України, а також бійців полку «Дніпро-1». Більш того, всі довезення бюлетнів будуть здійснюватись також під посиленою охороною. Але в мене все-таки є ложка дьогтя до всього того, що я сказав, як то кажуть, до бочки меду. На жаль, мені не сподобалася ситуація сьогодні у міській виборчій комісії. Я був свідком неприємного інциденту, який стався зі мною особисто, коли фактично в пряму голова комісії і один з її членів, я так зрозумію, що він працює в неї охоронцем, хоча, по суті, є членом комісії, не виявили, ну, те, що не виявили бажання зі мною спілкуватися, це таке. Хоча я прийшов туди для того, щоб якраз спитати, можливо, потрібна яка чи задоволення роботи. Звичайно, виконуючи доручення міністра. Але вони йшли в супроводі спортивного журналіста, який вів себе досить нахабно. І, на жаль, спортивного вигляду ви маєте на увазі? Спортивного журналіста, тітушки, до яких ми всі звикли. І мені це дуже не сподобалось, особливо з огляду на те, яке в нього було посвідчення. Я думаю, що ми розберемося з цією ситуацією, але я хочу попередити, що є оперативна інформація стосовно того, що одна з політичних сил, суб'єктів виборчого процесу, антиукраїнська, антидержавна, сепаратистська політична сила, може готувати спроби спотворення результатів волевиявлення на рівні дільничих комісій, районних і в тому числі міської. Я б хотів попередити цих панів, якщо вони думають, що вони до цього часу живуть в часи, коли їм це було дозволено, коли вони могли ось тут на площі от з такими спортивними журналістами вбивати патріотів, коли вони могли малювати будь-які результати, які їм були до вподоби. Хочу попередити, що ця ситуація під достатньо пильним контролем, ми все знаємо. І відповідальність за ці вибори буде досить серйозна. То на всякий випадок, користуючись можливістю виступити у вас на каналі, я хочу ще раз звернутися до голови комісії Валентина Віталівна, якщо я не помиляюся її звати, прізвище, на жаль, забув, все-таки бути коректними до тої ситуації, яка відбувається. Дніпропетровськ сьогодні – це не вотчина. Вісні Кривбасу вам показали таке посвідчення? У нас була інформація про саме таких журналістів з цього. Ви знаєте, я не зверну увагу, я думаю, що зараз там правоохоронці розберуться, але сьогодні ми посилимо охорону міської виборчої комісії. Я, до речі, спілкувався з членами комісії, вони попросили самі, щоб ми все-таки, хлопці, були ближче до них на поверсі, звичайно, не на території, де засідає комісія, ми туди не маємо права заходити, але навіть у членів комісії сьогодні є певні перестороги. І мені це дуже не подобається. Видно, у нас ще хтось так не зрозумів. Причому я хочу зазначити, щоб у всіх було розуміння. Органи правопорядку поза політикою. І ми попереджаємо всі політичні сили, що будемо жорстко і адекватно реагувати на будь-які провокації. І з якої б сторони не з'явилися отакі спортивні журналісти або відверті тітушки, ми з ними будемо розбиратися достатньо чітко і в межах закону. Дякую, дякую. Ми дуже хотіли це почути. Дякую вам за те, що ще не відпускаю, ще є питання у нас глядацьке. Давайте послухаємо, потім будемо вже вас відпускати. Доброго вечора. Я знаю, що чекає довго телефонний дзвінок. Доброго вечора. Чуєте нас? Ви є на зв'язку? Да, я слышу. Пожалуйста, вас, здравствуйте, ваш вопрос. Добрый день. Вы говорили, что мы ожидаем от этих выборов. Я надеюсь, так, что выступление оратора, только что человек выступал, сказал, что будут пресечены. Я также надеюсь, что будут пресечены все подделки документов, которыми занимается оппозиционный блок, в том числе во главе с Вилкулом, товарищем Вилкулом, который говорит, что вот те власти и так далее, эти власти, это партия регионов, избранная 5 лет назад, их никто не менял. Они у власти. Но они сейчас говорят, что власть плохая, которые сами на себя говорят. Ну и так же самое он кого-то винит, что дороги плохие, крыши не делаются и так далее. Сам же у власти, его люди, депутаты у власти, которые сейчас хотят переизбрать опять за тот же срок. Так что я думаю, люди сейчас
прозреют и увидят, что, будучи 5 лет у власти, Вилкул не смог отремонтировать, сделать то, что он сейчас обещает, так же само, как его отец в Крымом Роге, где люди недовольны его отцом Вилкулом, что партия оппозиционный Булок является не той партией, за которую надо голосовать, и Вилкул является не тем человеком, который есть. Он использует весь один ресурс, который у него есть, потому что все депутаты, правильно сказал, что глава выборчей комиссии, все это все люди от партии регионов, которые были и остались, их не поменяли. Дякую, дякую. Ну, це було не питання, така ви знаєте, думка. Ви чули, сказати, є такі описи. Я хочу сказати і щиро, і відверто, як працівник МВС, звичайно, що ми виконуємо свої задачі, незалежно, хто буде здійснювати правопорушення, чи це будуть демократично-патріотичні сили, чи це будуть представники якоїсь іншої політичної сили, але саме те, про що говорив от ваш глядач, да, згадуючи ось цю опозиційну силу, так званий опозиційний блок, я відверто говорю про це, і це моя щира громадянська позиція, я зараз говорю як громадянин України, безумовно, ця політична сила є політичним крилом російських терористів і безпосередньо Путіна в Україні. Діяльність її деструктивна, вона спрямована на розвал держави зсередини. Саме таку задачу сьогодні опозиційний блок виконує в Україні. Хочу запевнити і заспокоїти в тому, що ми їм цього не дозволимо. Боротьба має бути чесна, перемагайте в чесній боротьбі, рахуйте так, як треба, не намагайтесь сфальшувати. І тоді будемо сподіватися, що політична ситуація в Україні буде виправлятися. Ну, а пана Вілкула також хочу попередити. Не потрібно гратися з вогнем, застосовуючи ті методи, якими вони звикли користуватися протягом останніх років. Ми дуже добре пам'ятаємо і про тітушек, і про хто кого куди возив. І, знаєте, те, що сьогодні у нього є індульгенція у вигляді депутатського мандата, не означає, що вони раніше чи пізніше не будуть покарані за свої злодіяння перед українським народом. Так, зрозуміли вас. Дякуємо за те, що завітали. Я знаю, що у вас напружений графік. Уже чекають вас колеги там поза студією. Я знаю. Дякую. Дуже велике. Дякую за те, що знайшли час, завітали до нас. Дякую і слава Україні. Ми обов'язково переможемо. Героям слава. До побачення вам. Я ще раз нагадую нашим глядачам, Зорян Шкіряк, радник міністра МВС України, був у нас у студії.